Доброго дня, в ефірі огляд благосфери. Я Сергій Руденко. Росія продовжує концентрувати свої війська на сході України. Президент Порошенко ініціює відміну закону про особливий статус на Донбасі. Про це сьогодні пишуть у благосфері. Однак розпочну з ситуації на сході України. Як повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук, ніч на Луганщині минула спокійно. Обстрілів позицій сил АТО в секторі не зафіксовано. Вночі в Донецькій області бойовики здійснили мінометний обстріл нашого блокпосту, що розташований біля Миколаївки, та обстріляли зі стрілецької зброї і гранатометів Донецький аеропорт. Обстановка на півдні зони АТО під контролем українських сил. Обстрілів позицій українських військовослужбовців не відбулося. За добу отримали поранення 3 учасники АТО. Їх доставлено до медичних закладів. Із ними працюють медики. Загрози життю воїнів немає. Упродовж доби бойовики, використовуючи град, з метою дискредитації сил АТО нанесли вогневе ураження по селищу Жилебок. При цьому вели вогонь зі сторони Голубовське та обстріляли Фащівку. Вели вогонь зі сторони Южна Ломатовка. Втрат серед мирних мешканців немає, інформує прес-центр АТО. Водночас Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», пише про те, що російські війська та бойовики продовжують концентрацію своїх сил на сході України, які контролюються самопроголошеними Донецькою Народною Республікою та Луганською Народною Республікою. Після уходу в відставку командира групіровки терористів Горловки Безлера, БЕСа, в даний населений пункт прибули російські підрозділення. Отмечается боестолкновение между российскими военнослужащими и местными боевиками. Подразделение Российской Федерации, уничтожена база боевиков на территории одного из предприятий Горловки. В районе Алчевск, Стахановск, Первомайск продолжаются перебрасываться силы и средства российско-террористических войск. Отмечено прибытие из России бронетехники для механизированной бригады «Призрак». Через Краснодон прибывает ствольная артиллерия. В полосе Енакиево-Макеевка продолжается развертывание подразделений российских ПВО. Отмечено прибытие в район Шахтерска комплексов С-300. В то же время работа РЛС данных комплексов не зафиксирована. В Макеевке вооруженная и военная техника, прибывшая из России, перекрашивается под военную технику. Вооруженных сил Украины в зеленый матовый цвет с нанесением 2 параллельных белых полос. Номера техники закрашиваются. Ну, ось такие повідомлення надходять від Дмитра Тимчука, керівника групи «Інформаційний спротив». І він додає, що в прикордонних районах Російської Федерації, напроти північних районів Луганської області, також концентруються прикордонні війська Російської Федерації. Водночас вчора президент Порошенко виступив з телезверненням. Він заявив про те, що Україна ніколи не визнає вибори, які відбулися 2 листопада в самопроголошених Донецькій Народній Республіці та Луганській Народній Республіці. Сьогодні ж президент ініціює проведення засідання Ради національної безпеки та оборони. На ньому, як заявив голова української держави, буде розглядатися питання про скасування законів про особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Ці закони, нагадаю, були ухвалені 16 вересня 2014 року. А 5 вересня у Мінську тристороння контактна група за участю представників ОБСЄ, України, Росії та самопроголошених ДНР та ЛНР уклали угоду про перемир'я. Відповідно до цих домовленостей на території Східної України в окремих регіонах Донецької та Луганської областей мали би відбутися вибори. Щоправда, президент Порошенко наполягав на тому, аби ці вибори відбулися 7 грудня відповідно до чинного українського законодавства. Одначе 2 листопада, як я вже сказав, в ДНР та ЛНР відбулися вибори до так званих парламентів і вибори так званих голів Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. До речі, сьогодні у Донецьку відбувається псевдоінаугурація псевдоголови Донецької Народної Республіки Олександра Захарченка. Ну, власне, благосфера активно коментує заяву президента Порошенка. Мустафа Найєм, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка, пише: «Судя по всьому, закони
об особенностях местного самоуправления в отдельных районах Донецкой и Луганской областей будут отменены. Украина больше не будет кормить самопровозглашенных республик. Выборы закончились и у нас, и у них. Осталось только выяснить, куда все эти месяцы уходили миллиарды гривен из государственного бюджета, списанные на финансирование предприятий в зоне ЛНР и ДНР. Это будет моим вторым депутатским запросом, первый к правоохранительным органам о расследовании уголовных дел по факту подкупа голосов в 102 округе, где баллотировался Олесь Довгий, написал Мустафа Наем на своей странице у Фейсбуке. Сергей Рачинский пишет: «Судьба закона об особом статусе самоуправления в Донбассе – это тизер перспектив децентрализации сверху». Но, между іншим, Петро Порошенко заявил про то, что сегодняшнее заседание Ради национальной безопасности и обороны будет обговорюватися и поточная ситуация на Донбассе, и сегодня ж Радбез має визначитись із майбутніми кроками щодо встановлення миру на сході України. Політолог Віталій Бала пише: «Це вже повний капець. Вже не існує тих мінських угод після визнання Росією виборів. Немає ніякого перемир'я. Чому постійно наших обстрілюють? А де інформація, що українські сили нанесли удар по позиціям російських найманців?» Костянтин Матвієнко коментує один із пунктів, про який вчора заявив Петро Порошенко. Тепер президент пропонує вільну економічну зону для окупованих територій. І цитує слова Петра Порошенка. Міжнародний фонд, який буде наповнюватись в тому числі при участі закордонних партнерів, повною мірою забезпечить відновлення інфраструктури Донбасу за умови відновлення там української влади, миру, спокою і безпеки. З часом запропоную парламенту ухвалити закон про створення там вільної економічної зони зі спеціальним режимом торговельних відносин з Євросоюзом та Росії. Пізніше Костянтин Матвієнко додав: сьогодні РНБО винесе рекомендацію про скасування законів про особливий порядок управління окремими районами Донецької і Луганської областей. А навіщо було президенту їх протягувати у парламенті? Та ще й у такий ганебний спосіб. Експерти попереджали про марність плану за Мінським протоколом, а Порошенко самовпевнено не послухав. Сьогодні він розпишеться у власній політичній недалекоглядності. Тепер президент пропонує створити вільну економічну зону на Донбасі з особливим порядком торгівлі з Росією. Кирило Сазонов пише у Фейсбуці: «Порошенко пообещал сделать в Донбассе свободную экономическую зону. Я так понимаю, что речь идет о низких налогах, простых правилах игры для бизнеса, зеленом свете для инвестора, снижении популяции чиновничьих кровосись и так далее. Хорошее дело. Я вот стесняюсь спросить, а почему он не хочет сделать такой праздник во всей Украине? Пусть тогда баллотируются президенты ДНР с такой замечательной программой на Донбасс, для Донбасса», написал Кирило Сазонов на своей странице у Фейсбуке. Петро Олещук комментує пропозиції Петра Порошенка: «Протолкнуть через парламент без обсуждения путем запугивания закон об особом управлении – это было мудрое решение. Протолкнуть через парламент всеми правдами и неправдами его отмену – это будет не менее мудрое решение». Но надо еще 16 вересня, когда парламент ухвалював ці закони про особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей, дуже багато депутатських фракцій та груп виступали проти цього, наполягаючи на тому, аби розгляд цих законів, законопроєктів відбувався у відкритому режимі. Одначе і розгляд цих законопроєктів, і голосування відбувалося таємно. Тому, власне, блогери і дорікають президентові у тому, що ці закони були ухвалені 16 вересня 2014 року. Олеся Яхно, політолог, вважає, що відміна закону про особливий статус Донбасу – це лише перший крок. Мається на увазі, що Україна почне відновлювати мир та спокій на сході України. Олена Мозгова пише про ситуацію, яка складається нині на сході України. «Треба домовитись з тими покидьками ДНРівцями, щоб вони дозволили виїхати всім, хто ще хотів би, але не зміг виїхати в бік України. Допомогти тим, хто вийде, разом з тим наполегливо запропонувати нашим ватникам виїхати в цей чудесний край балалайки, копанок, кобздона, двоглавої курки та руської попси. Зрештою,
украй їх мрій та сподівань. На цьому закрити цей кордон, укріпити його, відключити газ, світло, воду, припинити виплати будь-яких соціальних виплат, помахати хусткою, витерши скупу сльозу і забути, написала музичний продюсер Олена Мозгова. Сергій Каразій пише, жителі Донбаса думали, що словосочетання «русский мир» переводиться на український язик як «русский мир». И главное слово здесь «мир», «стабильность», «достаток», «уют». На самом же деле русский мир переводится как «российский свет», «светогляд», «уклад життя». И несет он с собой смерть, разруху, холод и голод, как это было уже в 30-х годах прошлого века. «Вчили б краще свого часу мову, дорогі жителі Донбасу», написав Сергій Каразій на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і, звичайно ж, всі очікують остаточного оголошення результатів парламентських виборів, які відбулися 26 жовтня в Україні. Центральна виборча комісія продовжує підраховувати голоси, а також продовжує рахувати голоси за віддані за партії у багатомандатному виборчому окрузі. Залишилося буквально кілька десятих для повного оголошення результатів. Вчора ж Центр виборчком заявив про те, що першим офіційно визнаним народним депутатом України восьмого скликання є Юхим Звягільський. Він був обраний, між іншим, на Донеччині дуже мінімальною кількістю голосів. 1400 голосами він обраний народним депутатом України. Він вже восьме обирається народним депутатом України і поки що є найстаршим народним депутатом восьмого скликання, а відповідно і Звягільський буде відкривати, очевидно, сесію нового парламенту. Наталія Гейчук пише про те, власне, як мусять себе поводитись у новому парламенті комбати. Єдина можливість у комбатів не допустити до складання присяги тих, хто голосував за закони 16 січня, встати хоча б по двоє біля кожних дверей, що ведуть до сесійної зали Верховної Ради. Дверей троє і четверті для президії, для членів президії. Кількості комбатів має вистачити. Ну і завчасно потрібно вивчити фото всіх 62 депутатів, які так відзначилися, і зважити на те, що вони можуть і затримуватися, адже попереджені. Хоча якщо вони підуть до зали черепахою, комбати нічого не вдіють, написала Наталія Гейчук. Ну, між іншим, і згаданий мною Юхим Звягільський голосував за так звані диктаторські закони 16 січня 2014 року. Тим часом у кулуарах продовжуються обговорювати можливі кандидатури на посади майбутніх міністрів. Нагадаю, що минулого тижня Петро Порошенко зустрічався з депутатами, які обрані за списком партії «Блок Петра Порошенка». І говорив він з депутатами про те, що вони, на його думку, мають підтримати Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України. Утім, поки що невідомо, чи насправді нова коаліція буде підтримувати Арсенія Яценюка, чи, можливо, виникне ще якась кандидатура від блоку Петра Порошенка. Принаймні, чекаємо завершення і підрахунку голосів Центральної виборчої комісії, і чекаємо також уже оголошення результатів щодо створення нової коаліції у новому складі парламенту. Ось така блогосфера була на цю пору. Ми з вами зустрінемося вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!